кривавий інцидент у селищі Ясіня. Уже майже всі забули. Подія трапилася ще влітку. Ми йшли з другом по центру, просто гуляли. І раз і збилися руками з одним якимось непонятним чудаком. Ми не хотіли б ще з ним конфлікту, просто ми собі гуляли і все. Наче воно назгнати поганими словами, але ми пішли далі. І він, типу, почав далі кричати, ми просто зціпилися руками і все. І з цього почалася драка, він просто почав на нас стартувати, обзивати, та ще й був п'яний. Серед білого дня під час прогулянки хлопець отримав ножове поранення в живіт, переніс операцію. Нападником виявився 25-річний чоловік. Він не місцевий, він з Київської області. А тут він проживав у статусі біженця. Йому 25 років, він молодий, він призовного віку, але чомусь він знаходився тут, у нас у Ясінях, в одних людей, я не буду казати котрих, вони знають, котрі люди, то його там, як так сказати, прикривали. При тому всьому, що зараз війна, я не знаю, що він тут робив, без поняття. Там дуже вони вели розгульний такий образ життя, музика, набувалиці. Постійно п'яні ходили. Батько пораненого хлопчика стурбований, адже пройшло вже багато місяців, а головний фігурант правопорушення дотепер не поніс покарання. Поліція наша дуже тяжко на все зреагувала, якби не мешканці нашого Ясіня, люди, які в той час підбігли і, можна сказати, так якби спасли дитину від страшної такої якоїсь непоправимої події. І в общем, а поліція дуже бездіяльно до цього всього поставилась. Нам треба було чуть що не просити їх, аби його відвезли до відділка поліції. Поліції ж заявляють, працюють над притягненням винного до відповідальності. За даним фактом, в Рахівському районному відділі поліції відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Дії цього зловмисника кваліфікували за частиною першою статті 121 Кримінального кодексу України. Тобто тут йде мова про нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру, однак він переховується від органів слідства і відповідно його оголошено в розшук. Тобто наразі його розшукують, встановлюють його місце перебування, переховування. Орієнтування розіслано колегам, звичайно, як в нас в Закарпатській області, так і в інших регіонах нашої країни. Тому те, що його буде притягнуто до відповідальності, це лише питання часу. Не так давно ця родина втратила старшого сина. Хлопець загинув, захищаючи батьківщину. Старший син наш загинув на війні. Нам дуже тяжко зараз. Це все не знаю, як ми пережили цю таку страшну подію. І зараз не за довгий час стався цей інцидент, другий. І просто немає слів, щоб передати, щоб сказати, що ми були, можна сказати, на волосині від другої втрати. Люди хвилюються, що переховуючись від слідства, винному таки вдасться уникнути відповідальності за вчинене. А результатом безкарності стане вчинення цією особою подальших злочинів. Хотів би добитися якоїсь правди, хоча б трошки, небагато, хоча б трошки справедливості. Тому що по справі зараз усе на даний момент, все заглохло, вже третій слідчий веде цю справу. Ми нічого не знаємо. Ми навіть не знаємо, чи буде якесь, чи настане якесь правосуддя, чи буде правда в кінці кінців в цьому всьому. Тому просимо дуже всі можливі засоби, які можна, щоб його знайшли і щоб наказали так, як має бути по закону. Я просто хочу, щоб друга дитина не попала так, як моя дитина. І не було такого ні з ким. Поки невідомо, як розвиватиметься ця справа, проте рідні сподіваються на справедливе її вирішення.